Доброго дня, шановне панство. І знову наступна вже серія нашої з вами серії зустрічей «Духовна парада від твого капелана». Я переконаний, що попередні зустрічі, вони, кожна з них, вона накладає своє, залишає свій слід, залишає свій відбиток в серці, добрий, гарний відбиток в серці кожного з нас з вами. І сьогодні в нас вже наступна зустріч, і тема цієї зустрічі теж дуже важлива. А ця тема звучить таким чином. Всі війни закінчуються. Яка гарна тема. Всі війни закінчуються. Знаєте, ця теза, вона не є нова, але ця теза, вона є дуже правдивою. Чому? Тому що вона саму себе доказує, тому що вона сама за себе стоїть. І ми бачимо з історії, ми бачимо, що кожна війна колись, рано чи пізно, вона закінчується. Але чи готові ми до цієї перемоги? Чи готові ми до того, щоб ця перемога саме сталася? Чи готові ми? Що є індикатором такої готовності? На мій погляд і на моє переконання, глибоке переконання, індикатором цієї перемоги або готовності до перемоги кожного з нас є готовність або розуміння того, яким буде наше життя після перемоги. Але перш ніж ми про це поговоримо, я хочу нагадати одне слово з Біблії, яке дуже буде корисним і станеться нам у нагоді, коли ми говоримо про цю тему. Це з книги Екклезіаста, 3 розділ, 8 вірш. Час кохати і час ненавидіти. Час війні і час миру. Бачите, наймудріша людина в історії людства, Екклезіаст, вона каже, є час війни і є час миру. Тобто завжди буде так, що буде приходити мир. Але, як вже казав я, що є індикатором? Індикатором нашої готовності до перемоги. І я вірю, що ця перемога буде. Це буде беззаперечна перемога України. Це буде перемога, яка переписує, і вона вже переписує собою весь світовий устрій. Але що є індикатором для нас, українців? Розуміння того, яким буде наше життя, що ми маємо робити, або що ми будемо робити після цієї перемоги. На жаль, я переконаний, хтось вас вже бачив, або чув з багатьох інтерв'ю, або чув від людей, що оточують нас з вами. Багато людей кажуть, що коли буде перемога, вони скажуть, я нап'юся так, як ніколи не напивався. Я буду гуляти тиждень, або два, або три, поки стане сил. Але що я хочу сказати, люди, не здається вам, що таке відношення до перемоги, тобто коли ми опускаємо руки, воно може відкрити двері або може відкрити шлях для нової війни, наступної війни, і чи буде вона останньою? Я хочу нагадати вам один вислів зі Слова Божого, який стане нам дуже у нагоді. Це Євангеліє від Івана, 10 розділ, 10 вірш. «Злодій тільки на те закрадається, щоб красти і вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали». Дивіться, що цей злодій? Хто є злодій, котрий є диявол, і він є коренем, він і є тою особистістю, яка починає, яка дає поштовх кожній війні, кожному злу на цій землі. Що він хоче робити? Він хоче закрадатись, красти і убивати. Тобто, дивіться, коли кожного разу, як ми даємо дияволу простір, як ми даємо йому якийсь простір у нашому житті, тобто ми відокремлюємо у цей час, в цей самий час ми відокремлюємо себе від Бога. Знаєте, в нас в духовному світі є два тільки кольори. Є колір світла і є колір тьми. І немає сірого кольору, тобто немає серединного кольору, немає кольору, який скаже, ну я і там, і нашим, і вашим. Ні. Тобто є тільки один. І присутність дияволу, присутність зла у нашому житті – це є відокремленість від Бога. А що дає відокремленість від Бога? Відокремленість від Бога, вона приносить саме отой розпач, вона приносить саме оту пустоту, яка породжує війни, яка породжує незадоволення, яка породжує зло, яка породжує гріх, яка породжує все це недобре, що для деяких людей, на жаль, в житті, в розумі деяких людей, воно надає поштовх до цих війн. І такі хворі люди, які починають ці війни, саме так вони і з'являються. Вони відокремлені від Бога. Знаєте, є гарне українське слово «Боже вільний». Тобто той, хто звільнив себе від Бога. Тобто той,
хто є вільний від Бога. І саме так і люди, саме такі люди ж починають війни, погодьтеся. Тобто, коли ми відокремлюємо себе від Бога, ми стаємо або ми стаємо поруч з Божими вільними людьми, і ми надаємо місце для диявола. Що я хочу дати сьогодні вам? Які поради хочу дати вам, щоб ми наближали цю війну, щоб ми розуміли, що ця війна, вона стане кінцем, і вона буде кінцевою, що вже не буде цих неправедних, несправедливих війн. Перша порада, дієва порада. Відійди від релігійного та соціокультурного сприйняття Бога. Знаєте, ми всі народились у християнській країні, у християнському соціумі. Ми всі вважаємо себе, з самого малку ми вважаємо себе християнами, ми вважаємо себе віруючими людьми. Але погодьтеся, це є релігійне або таке соціокультурне сприйняття. Тобто я віруючий, тому що я народився у сім'ї віруючих людей. Але що робить, що саме робить мене віруючою людиною, що саме зближає мене з Богом? Тому що, пам'ятаєте, я сказав, відсутність Бога або відокремленість від Бога завжди надає простір для того, щоб диявол прийшов. Тобто святе місце пустим не буває, друзі. І якщо його не займає Бог, то його займе якась інша особистість. А ця особистість, ми знаємо, що вона породжує не дуже гарні речі. Тобто відійди, зрозумій, усвідом, що ти не просто віриш у Бога, тому що ти віриш у нього. Ні, ти маєш вірити у нього і розуміти, що саме є ця віра. Друге. Будуй міцні взаємовідносини з Богом. Тобто, будуй ці відносини у молитві, у поклонінні Богу, у вивчення слова, у розмірковуванні над Словом Божим, у спілкуванні з братами та сестрами. Урозумій, усвідом це. Усвідом, що ти будуєш відносини з Богом. Тобто, ти не просто посилаєш свої молитви кудись далеко у Всесвіт, там, де може хтось їх почує. Ні, Бог з тобою, він зараз поруч з тобою, він ближче до тебе, ніж ця фліска, він ближче до тебе, ніж навіть твій бронік, або те, що є під тим броником, він ближче до тебе за всіх людей у цьому всесвіті. Він завжди поруч з тобою. Тому будуй відносини з ним. Третя корисна порада – це дозволь Богу змінити та перебудувати твоє світосприйняття. Кожен з нас, ми сприймаємо цей світ під своїм певним кутом, під своїм певним розумінням, скрізь призму свого певного розуміння. Але чи завжди наш світогляд є правильним? Чи завжди твій світогляд є правильним? Дозволь Богу прийти і сформувати твій світогляд таким чином, яким бачить світ цей він. І зрозумій, повір мені, що його світогляд, він є найправильнішим, він є найкоректнішим в цьому житті. І четверта, остання на сьогодні порада. Вчись відрізняти у своєму серці та житті, де є добро, а що є зло. І тримайся Божого шляху. Знаєте, це, на мій погляд, це найкорисніша навичка – розуміти і або відрізняти, що є добро, а що є зло. Це не приходить само по собі, це не приходить тому, що ми щось розуміємо як добро, а щось розуміємо як зло. Ні, приймаючи світогляд Бога, тільки тоді ми починаємо дійсно розуміти, що є дійсно зло, а що є дійсно добро. Тому я хочу сьогодні наприкінці з тобою, як завжди, помолитися. Схили зараз голову зі мною в молитві і відкри своє серце. Нехай твоє серце буде відкрите зараз до Бога. І спробуй сприйняти та побачити у цій молитві світ таким, яким бачить його він. Дорогий Небесний Батько, ми вдячні тобі дуже, що ти сьогодні з нами, ти сьогодні поруч, ти ближчий до нас. Ти ближчий, ніж будь-що у цьому житті. І саме тому, Боже, ми так вдячні тобі, що сьогодні ти чуєш цю молитву. Сьогодні, Боже, ти працюєш над серцем кожного з нас. Ти сьогодні торкаєшся серця кожного з нас. І я молю тебе, Боже, щоб ти доторкнувся серця кожного з моїх братів, щоб ти доторкнувся серця кожного з тих, хто сьогодні боронить нашу країну. І, Боже, я молюсь тебе, щоб ти доторкнувся також до їхнього світогляду. Боже, тільки ти розумієш і знаєш, що є добро, що є зло. Але я знаю, що також ти можеш дати змогу відрізняти добро від зла кожному з нас, кожному, хто дійсно цього бажає, кожному, хто дійсно про це молиться і хто дійсно цього очікує. Тому я молюсь тебе, Боже, Духом Своїм Святим, доторкнись сьогодні до їхніх сердець і будь поруч з ними. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Що ж, друзі, ми вже дуже скоро побачимось з вами на новій зустрічі серії «Духовні поради від твого капелана». Нехай Господь тебе благословить.